Підземні ріки течуть. Атер, глава 3. І все ж таки, як нам пощастило стрітися на дорозі, вже вкотре за вечір, повторив Гобі, видихаючи сигаретний дим у прохолоду присмеркову тишу. Назвати пригоду, що сталася кількома годинами раніше аварією, було б перебільшеним. Раптово посеред безлюдної траси двигун пікапа видав механічний рев пораненого звіра, автівка за інерцією проїхала ще кілька метрів, а потім зупинилась назавжди, як виявилось згодом. З відкритого капоту слабко чаділо. Добитись від чоловіка пояснення, що саме померло в внутрішніх автомобілях Хоні, не вдалося, та й не дуже хотілось. Їхнє поселення лишилось далеко позаду. До контрольного пункту Атера їхати ще за 3 години. Тож Дум зробив єдиний логічний у тій ситуації вчинок, поставивши посеред траси аварійну позначку, що знадобилась вперше і в останнє з моменту купівлі. Він опустив на асфальт і притулився спиною до блідочервоного металового непотребу. Хона присіла поруч. У такому положенні їх і знайшов Гобі. «А ваша дружина не переймається через таку небезпечну професію?» – запитала Хона. «Бо я б собі місця не знаходила, якщо б Дум щодня перевозив вогненебезпечні речовини». «Та ви що, яка там небезпека? Треба бути або повним йолопом, або божевільним, аби змусити оте розведене водою лайно, перепрошую, пальне, вибухнути». Гобі володів старенькою вантажівкою, щоправда, в чудовому стані, якою перевозив пальне з промислових складів безпосередньо до АЗС. Він якраз віз чергову партію до заправки, що обслуговувала службовий транспорт наглядачів за Атером, коли побачив на дорозі подружжя. Важко сказати, чи врятувала їх поява цього юнака. Можливо, саме він став невблаганим перстом провидіння, який, попри всі випадкові зміни, мав присутні фігурки на гральній мапі до кінцевої точки їхнього маршруту. Об'єкти в дзеркалі ближче, ніж здаються. «Та й дружини в мене немає, так, подружки». Вони сиділи за пластиковим столиком з відмітинами швидкоплинного часу поряд з фургончиком, де продавали каву і снеки, навпроти них рекламний білборд запрошував усіх охочих скористатись заправкою, а також телефоном і комфортабельним гостелом. Усі знаки кричали «Тут кінчається світ», далі навпомацки до темряви. Тож ви їхали до доньки Янука. «По доньку Янука», – тихо виправив його Дум. Він сидів похмурий та мовчазний, наче поганський чаклун наперед початком ритуалу. «Звичайно ж, передовсім ми їдемо навідати їх». Жінка обхопила руками стаканчик кави в марній спробі зігрітися. «Юні з чоловіком в Атері ще з самого початку. І ви жодного разу не бачились? Звісно, ви певно знаєте, що мало хто з наших воліє відвідувати місто. Так само, як і вони. Іноді мені здається, наче там... менше з тим». Повз них до фургону підійшли 2 механіків. Цікаво, чи усвідомлюють вони, що одного дня темрява поглине цей фургончик, усі ці автівки довкола та й саму заправку, чи бачать вони знаки у ранковому тумані. Кажуть, ну я точно не знаю, але кажуть, що довге перебування там змінює людей. Типу, вони перестають нормально сприймати всіх інших. Яких саме інших? Ну, таких як ми. Кого ще не накрило темрявою? Я от і думаю, може ви щось таке помітили там у своїх? За будь-якої іншої ситуації Хона міцно стулила би губи і всім виглядом дала б зрозуміти, наскільки нетактовним було поставлене запитання. Однак цей чоловік порятував їх з украй небезпечної, на її думку, халепи. Тож,
Не думаю, розумієте, через атмосферні перешкоди і спотворення сигналу ми не дуже довго спілкуємось по телефону. Принаймні, Юні говорить цілком природно, а її чоловік завжди був виродком предвисвітом. Тому, скоріш, він змінить темряву, аніж вона його. Хона кинула на чоловіка застережливий погляд. Але той не відірвав очей від смужки виднокола. Важко було збагнути, чи він сердиться і палає зсередини, чи просто констатує факт свого світосприйняття. «Я так розумію, ви не дуже ладнаєте?» – запитання прозвучало обережно. Удавана бравада ніби розчинилась у сутінковому просторі. Просто думаві, він не подобається, от і все. Він успішний бізнесмен, тримає два продуктові магазини у місті. І саме через ці магазини той покидьок не відпустив доньку тоді, коли ще не було пізно. Він говорив тихо, надто спокійно, аби звучати природньо. Якби її чоловік підвищив голос, розтрощив пожовклий стіл, чи жбурнув стільцем у вікно першої ліпшої автівки. Хона б витримала. Це був би звичайний думен, що спалахує і заспокоюється протягом кількох хвилин. Але цей отруйний спокій доконав жінку. Вона знов не стрималась, навіть попри свідка. «Любий, чи ти забув, що Юні була вагітна на момент розкриття?» Так називали у ЗМІ початок експансії темряви – розкриття. Ті ж ЗМІ назвали її Атер, ніби не лякати людей гнітючою правдою. Восьмий місяць. Куди б вона поїхала? Ми маємо радіти, що стрес не спровокував передчасних пологів. Тобто пан крутий бізнесмен, що хизується статками з першої ліпшої нагоди, не знайшов способу врятувати власну дружину від невідомого гівна? Пан Розкіш навіть не подумав, що клята чорна хвиля може ушкодити жінці. Цей схиблений на грошах балабол хвилювався лише за свої бісові крамниці, за чортов прибуток і можливість втелющити товари заляканим містянам утридорога. Дум знову став самим собою. Він сперечався з повітрями, чудово це усвідомлюючи, злився ще й більше. Його розпашило обличчя виражало не агресію, а приховувало розгубленість і заперечливий відчай. Він майже заспокоювався, коли Хона припустилась фатальної помилки. Думав, він просто піклується про неї в такий спосіб. Він не вміє інакше. Врешті-решт, не звинувачує його в тому, що ми не змогли бути з Юні під час пологів. Чоловік не відповів. Лише поглянув на дружину так, що та почала у розпачі виправдовуючись. Але запізно. Думен важко піднявся, потиснув руку з ніяковілому гобі та поплентався до бараків, що тут називали гостелом. Коли Хона війшла за ним у кімнату, чоловік вже міцно імітував сон.